У ніч з середи 6 січня на четвер 7 січня християни Східного обряду відзначають Різдво Христове, яке вважається одним із найголовніших християнських свят. Різдвяні свята розпочинаються зі свят вечора 6 січня, після якого діти вночі колядують, а дорослі йдуть до церкви на богослужіння. На різдвяному столі на почесному місці має бути головна страва – куття, що і є символом та традицією цього вечора. Завершуються різдвяні свята хрещенням Господнім, його відзначають 19 січня.